Тут у нас є зарані роздоблений парафін. Ми його всі кидаємо, ну, кидаємо сюди. Ждемо, поки він розплавиться, мішаємо, перемішуємо. 17-річний Іван Перейко показує процес розтоплення парафіну, який він заливатиме у майбутні окопні свічки. Хлопець виготовляє їх разом з іншими волонтерами у молодіжному просторі «Хом'як», який діє у Здолбунівській районній бібліотеці. Спочатку повномасштабного вторгнення я зрозумів, що я не можу зробити крапку великий вплив, але навіть невеличка допомога робити окопні свічки для наших воїнів – це вже якась допомога. І разом ми можемо зробити краще для нашої країни. Виготовляти окопні свічки для військових волонтери простору «Хом'як» почали у листопаді минулого року. Робили їх з воску та парафіну, які брали у місцевих храмах. Коли відчули дефіцит матеріалу, оголосили про збір на макулатуру російськомовних книжок, а за вилучені кошти купили партію парафіну. Протягом двох тижнів люди приходили до нас в простір, приносили нам книжки, і ми здали 1,5 тонни макулатури і отримали за це біля 6 тисяч гривень. Але разом з тим ми разом з волонтеркою збирали кошти, ну, люди кидали на банк, і там ми також назбирали більше 3 тисяч гривень. Так. І разом вийшло 10 тисяч, з якими купили 85 кілограм парафіну, і зараз робимо свічки. Робота між волонтерами поділена на цехи, де у кожного своє завдання. 14-літня Надія Грох розповідає, що її обов'язок – нарізати картон. Ми вже навчилися так, що у нас є доска, щоб не виміряти кожен раз. Ми просто приложимо її і відрізаємо по ній. 14-літній Іван Сліпенко розповідає, що його завдання – скручувати картон. Цей цех ми крутимо свічки. Для того, щоб це зробити, нам потрібна жестяна банка, гніт і полоска картону. Ми спочатку її закручуємо, ніби равлик. Зараз обріжемо. О, і тепер воно в нас влазить. В принципі, ми бачимо, що у нас все більш-менш прилягає. Далі жестяні банки заливають розтопленим парафіном, а після остигання передають іншим волонтерам. Ті своєю чергою на фронт. За день молоді вдалося виготовити близько 400 окопних свічок. Хочеться якось наближити нашу країну до перемоги, і оскільки зараз зима, самим деколи буває, ідеш по вулиці холодно, і ти думаєш, блін, це ж ці військові, їм реально холодно, їм немає де зігрітися, і це якось більше надихає допомагати. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини, Рівне.